Майстриня з формуючої дільниці Оксана Лазар працює на підприємстві 15 років. Жінка згадує, спочатку було дуже важко, але потім навчилася виготовляти деталі для літаків і вже зараз не уявляє себе без цієї роботи. У нас на кожну деталь є своя форма. У нас для кожної деталі є своя форма. Ось це оптичне колесо. Перед тим, як клеїти, ми наносимо спеціальні матеріали в три шари. Далі готуємо спеціальну тканину. Всі деталі для літака клеїмо з такої тканини. Потім запікаємо деталь 6 годин при температурі 60 градусів. Ми беремо форму, якщо нам треба крило поклеїти, ми його готуємо, наносимо потрібну розмітку, натираємо, поліруємо, потім нам його фарбують. В цей час ми готуємо тканину згідно з кресленнями, аби не упустити жодних деталей. Прописуємо технологічний паспорт, потім ми готуємося до оформування. Це займає по крилу, наприклад, 2 дні. Потім на саме крило виготовлення деталі витрачаємо десь 2-3 години. Після запікання на наступний день зважуємо його, вага повинна бути точна. Якщо не відповідає паспорту, то це вже брак. Підприємство «Хімічні авіаційні технології» спеціалізується на виробництві авіаційної техніки літаків типу «ХІАТ-650» легкого класу, розповідає керівник з якості Ігор Сушко. Загалом є 8 різних цехів, зокрема й льотно-випробувальна дільниця. Виготовляють залізних птахів за 4 напрямками. За рік таких можуть зібрати 20 штук. Для виготовлення одного замовлення задіюють 20 осіб, майже всі місцеві. Нині в цехах збирають 3 літаки. Також є 2 аеродроми, які розташовані на території громади. Практичні навчання проходять студенти з Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба та Кропивницької льотної академії Національного авіаційного університету, а також пілоти з різних країн – Катару, Еквадору, Туркменістану, Азербайджану та інших. Ми починаємо з точки нуль, згідно документації технологічної виробництва самоліту. Ми починаємо з нуля, згідно технологічної документації літака, і збираємо після виготовлення всіх деталей. Ми збираємо літаки базової комплектації. Далі йде розширення на 3 підгрупи – навчально-тренувальні, які також діляться на звичайні навчально-тренувальні і сільськогосподарські. І окремо напрямок сільськогосподарські, з якими можна виконувати аграрні роботи, наприклад, посів, внесення добрив тощо. Виготовляємо літаки як одиничними замовленнями, так і серіями. Якщо одиничне замовлення, то на нього треба близько 2 місяців. Якщо серійне виробництво, то на кожному літаку термін виготовлення скорочується. Краще працювати з серійними партіями. Строїмо ми звичайні самоліти. Будуємо ми звичайні літаки, сільськогосподарські літаки, для них готуємо персонал. Літаки призначені для захисту рослин і розпилення добрив, аби отримати великий врожай з озимої пшениці. Ми працюємо на інтенсивний результат. Громада може отримати валовий дохід до 1 мільярд гривень в сезон від діяльності підприємства в цій місцевості. Коли вони перейшли в громаду, вони перевели всі счета на нашу територію. Вони зараз платять всі налоги. Нам дуже важливо, і на сьогоднішній день от вони у прошлому році уплатили нам, були біля 200 тисяч, в цьому році це буде в рази більше. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.